За хвилину до війни американська преса з'ясувала, радники Дональда Трампа вмовляли президента на минулих вихідних завдати удару по Ірану. Хто його відмовив і які аргументи переконали, Дмитро Онопченко з'ясував усе про вибухонебезпечну ситуацію. Вже сьогодні світ міг бути втягнутий у масштабний військовий конфлікт. Газета Wall Street Journal з'ясувала зі своїх джерел, тут, у Білому домі, радники Трампа переконували його нанести точкові удари по Ірану. Сполучені Штати втратили 130 мільйонів доларів. Саме стільки коштує збитий Іраном американський безпілотник. І всі вихідні яструби у команді Трампа, відповідальні за питання національної безпеки, вмовляли президента. Безкарним це залишати не можна, потрібно задіяти ракети. Для атак по іранських об'єктах ППО і армійських спорудах. Як пише газета, ці люди просто хотіли втягнути країну у війну. І вкрай засмучені відмовою Трампа. Сам він традиційно в Твіттері спробував пом'якшити скандал. Я ніколи не відкликав удар по Ірану, як тут люди некоректно пишуть. Я всього лише не дав йому ходу на даному етапі. Але журналісти з'ясували, це, м'яко кажучи, не зовсім так. А відмовив президента Трампа від початку нової війни його улюблений телеведучий. Газета New York Times знає, що саме він сказав главі держави. За даними видання, незадовго до ухвалення рішення Дональд Трамп неофіційно спілкувався із Такером Карлсоном з каналу Fox News, людиною, чиї ефіри президент давно дивиться і дуже любить. І телеведучий нібито сказав, якщо Вашингтон почне бойові дії, у нинішнього президента не буде ані найменшого шансу переобратися в 2020-му. Мовляв, ті, хто переконують завдати удари, діють не в інтересах глави держави. Саме цей аргумент і спрацював. Хоча публічно озвучують іншу версію. В свіжому інтерв'ю NBC президент підтвердив, зупинив удари в той самий момент, коли літаки вже повинні були піднятися в повітря, оскільки причину публічно назвав іншу. Нібито йому повідомили, що в разі атаки загинуть 150 мирних жителів. Отже, відповідь Америки тепер буде іншою. Нові санкції і кібератаки. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».